Тисячі років тому люди жили в невеликих племенах. По кілька родин, обмежені в пересуванні тим, куди можуть дійти, а в їжі – тим, що вирощують та добувають своїми руками. Як людина пристосовується і пристосовує середовище для себе, дивись у цьому відео. Перше, що нам потрібне для життя – їжа. Тисячі років тому племена людей були невеликими групами мисливців і збирачів. Вони кочували від місця до місця, збираючи те, що давала природа. Дикі рослини, гриби, мед, комах і, звісно, полювали на диких тварин. Приблизно 10 тисяч років тому людство опанувало землеробство і скотарство, що стали надійним джерелом живлення. Через це зникла потреба мандрувати в пошуках їжі і з'явились перші людські поселення. Працюючи разом, набагато легше і прогодуватись, і збудувати житло. Навколишнє середовище забезпечило людей широким спектром матеріалів і речовин, необхідних для їхнього життя. Здогадайся, який матеріал був ключовим ресурсом для людей протягом тисячоліть, забезпечуючи паливо для приготування їжі та опалення, а разом із камінням і глиною – будівельні матеріали для будинків та інших споруд? Деревина. А мінерали, такі як залізо та мідь, використовувалися для виплавлення металу, з якого виготовляли знаряддя праці. Праця була здебільшого ручна. Усе, чого люди потребували для життя, їм доводилося робити власноруч. Не тільки добувати їжу, але й шити одяг, створювати меблі, вози, столові прибори і навіть іграшки. Людська винахідливість та прагнення більш ефективно задовольнити власні потреби стали поштовхом до пошуку нових виробів і речовин, з яких їх можна створити. Досягнення науки і техніки привели до відкриття і розробки нових матеріалів з унікальними властивостями, наприклад, сталі, бетону, бронзи чи скла. Ці нові матеріали дали людям змогу будувати вищі, міцніші та довговічніші конструкції, а також вигадувати неймовірні витвори мистецтва. Розвиток промисловості і машин у 19 столітті став ще одним величезним кроком до комфортного життя. Необхідні речі почали масово виробляти на заводах. І сьогодні технології продовжують розвиватися швидкими темпами, що сприяє розробці нових штучних матеріалів. Наприклад, штучних полімерів, що виготовляються з продуктів переробки нафти. Нейлон та поліестер додають у тканини, що робить одяг більш еластичним та довговічним, ніж той, що створений виключно з натуральних тканин. Поліетилен широко застосовується для упаковки товарів. Будівництво, медичні протези, електричні деталі – це неповний список галузей використання штучних полімерів. Хоча здебільшого створення нового матеріалу – довгий та вдумливий процес, іноді до відкриття деяких із них можуть призвести і випадковості, як, наприклад, було з графеном. Учені вивчали властивості іншого матеріалу – графіту. Він є основою грифеля у твоєму олівці і утворений з атомів вуглецю. Так ось, якщо за допомогою скотчу знімати шари графіту, то можна отримати матеріал завтовшки лише в один атом вуглецю – графен. Він виявляє неймовірні властивості. Зрозуміло, що графен є тонким і легким, але при цьому він у понад 100 разів міцніший за сталь, прозорий і навіть електроенергію проводить краще, ніж мідь. Як думаєш, де можна використовувати такий незвичайний матеріал? Пиши свою ідею в коментарях. А ось розробки, що ми знайшли. Створення нанороботів, сонячних панелей, підвищення міцності пластмасових виробів. Загалом планета Земля багато дала нам як людству. Природні ресурси.
Всі тіла та явища природи, що оточують людину і можуть бути нею використані. До них належать сонячне світло, атмосфера, вода, ґрунт, мінерали і живі істоти. Деякі з природних ресурсів не вичерпуються. Наприклад, сонце освітлювало землю вчора, робить це сьогодні і ще багато років даруватиме нам тепло і енергію. Деякі природні ресурси відновлюються. Наприклад, рослини та тварини, яких вирощують на фермах. Але деякі ресурси не відновлюються так швидко. Поклади корисних копалин вичерпуються. Ліси вирубують. Природні екосистеми знищують. Усвідомлення того, що навколишнє середовище не тільки джерело важливих ресурсів, але й наш дім, є важливим кроком для сучасних людей. У гонитві за високою якістю життя не варто забувати про майбутні покоління. Щоб більше дізнатися про вплив людства на Землю і про те, як позбутися його негативного ефекту, дивись інші відео цього плейлиста. Запам'ятай! Люди завжди прагнули покращити своє життя. Найвпливовішими подіями в історії людства можна вважати перехід від полювання і збиральництва до землеробства і скотарства, а також від ручної праці до заводської. Відкриття та розробка нових речовин і матеріалів дали змогу створити нові технології та вироби і навпаки. Природні ресурси – всі тіла та явища природи, що оточують людину і можуть бути нею використані. Ресурси планети обмежені, тому важливо знайти баланс між покращенням якості життя і збереженням навколишнього середовища. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!